2018 року. Вітайте! Мій 8. Продовжуючи традиції попередніх поколінь, Мій 8 має насправді витончений флагманський дизайн. На задній панелі плавно поєднується скло та алюмінієва рама. А справжньою прикрасою Mi 8 є повноекранний AMOLED-дисплей з діагоналлю 6 і 21 дюйми, який підтримує функцію Always On Display. Mi 8 – це чудове поєднання естетики та ергономіки, яке доступне у чорному кольорі, освіжаючому блакитному і насиченому білому. Сьогодні впевнилися, що нічого не завадить вам використовувати цей пристрій з задоволенням та отримати справжню естетичну насолоду. Навіть якщо вам не до вподоби виріз у екрані. Адже в один клік він стає непомітним. Давайте поговоримо про камеру цього пристрою, тому що Xiaomi справді витратила на неї дуже багато зусиль. Як бачите, камера Mi 8 має дуже чудові характеристики. А також робить насправді приголомшливі знімки. Настільки, що DxOMark оцінив її фотоздібності у 105 балів за фото. А це, на секундочку, четверте місце у загальному рейтингу. Як бачите, він зберігає насичені та яскраві кольори. І передає їх максимально природньо. Їй навіть не страшні складні умови освітлення. Та вона здатна робити чудові портретні знімки, навіть за контрового освітлення. Камера Mi 8 також оснащена розпізнаванням сценаріїв за допомогою штучного інтелекту. А це означає, що штучний інтелект допоможе вам зробити ваші знімки ще краще. Як, наприклад, у цьому кадрі. Ви можете побачити, що завдяки штучному інтелекту ми отримали більш насичений та більш зелений кадр. І насправді він мені подобається навіть більше, ніж оригінальний. Але це ще не все, що може камера Mi 8. Вона також підтримує ефект студійного освітлення. В якості прикладу ми наведемо ось цей ефект, який називається кольори веселки. Це лише один з доступних ефектів, але як ви бачите, камера Mi 8 справді може його дуже чудово відтворити. Але Mi 8 має не тільки чудову основну, але й флагманську фронтальну камеру. В нього 20-мегапіксельна фронтальна камера з великим розміром пікселів – 1,8 мікрон. Вона також підтримує портретний режим на основі штучного інтелекту, як і попередні пристрої. І як ви бачите, вона насправді може робити чудові селфі з ефектом боке. За будь-яких умов освітлення. Отже, з Mi 8 ви матимете практично професійний фотоапарат у вашій кишені. Але не тільки камера робить Mi 8 насправді флагманським смартфоном. Він також надає і флагманський досвід використання. По-перше, це функція Face Unlock. На основі штучного інтелекту та, звісно, за допомогою інфрачервоного датчика освітлення. Вона буде доступна трохи пізніше, завдяки оновленню по повітрю. Але будьте впевнені, що Mi 8 розблоковує насправді швидко та безпечно навіть у темряві. І також Mi 8 має це перший у світі смартфон, що має двочастотний GPS-навігатор. Завдяки отриманню сигналу в частотах L1 та L5, ви ніколи не загубитесь навіть у великому місті. І звісно, Mi 8 має флагманську продуктивність, адже всередині нього топовий процесор Qualcomm Snapdragon 845. Таким чином, Mi 8 – це справжній флагман 2018 року. Ось повний перелік всіх особливостей, що має цей чудовий смартфон. У мене просто голова обертом, я не можу їх навіть всі перерахувати, тому що їх дуже багато і воно всі чудові. А зараз той момент, на який ви всі чекали. Це офіційна ціна на Mi 8 в Україні. Але вона буде оголошена після невеличкого порівняння. Так як ви бачите, ми порівнюємо Mi 8 з справжніми флагманськими смартфонами цього року, які коштують більш ніж 30 тисяч гривень. Але ціна на Mi 8 у варіанті 6 плюс 64 ГБ стартує з наступної відмітки. Але, звісно, це не єдина версія Mi 8, яку ми будемо пропонувати. І версія з внутрішнім сховищем на 128 ГБ коштуватиме наступну ціну.
Як бачите, це все ще один з найкращих пристроїв у своєму сегменті, який більш ніж вдвічі дешевший, ніж конкуренція. Тож давайте перерахуємо. Mi 8 має потужний Qualcomm Snapdragon 845, він має двочастотний GPS-навігатор, він має повноекранний AMOLED-дисплей з діагоналю 6,21 дюйми, і звісно він має чудову подвійну основну камеру та набагато більше. І все це починається від 13999 гривень. Mi 8 стане доступним вже наприкінці серпня 2018 року. Ось і всі смартфони, які ми пропонували вам сьогодні. Можете побачити їх ціни, а звісно Mi A2 та Mi A2 Lite ви зможете спробувати у нашій демо-зоні вже в кінці цієї презентації. Також після знайомства з пристроями та невеличкого фуршету не забудьте здати свій бейдж нашим хостес і ви отримаєте чудовий подарунок.